Звичайний вечір суботи у селищі Степанщина на Рівненщині завершився жахливою трагедією – загибелью двох чоловіків. За даними слідства, смерть наступила через вибух гранати. Одним з перших, хто побачив закривавлені тіла, був степанський селищний голова Петро Крут. Чоловік досі детально пам'ятає події того трагічного вечора. В суботу приблизно об 19 годині до мене звернувся житель Степаня і повідомив, що у будинку, де проживає його сестра, він побачив свого швагра, чоловіка дружини, який лежав мертвий. Прийшовши туди, я побачив, що поряд за метрів два в стороні лежав ще його син. Гучний вибух чули і сусіди, які живуть поруч. Спочатку, як кажуть місцеві, цьому значення ніхто не надав. Але коли дізналися про трагедію, довго не могли оговтатися. Чути, що я чула якраз тут, ми стояли з жіночками. От цього, ну, був вибух такий крепкий був. Ми, я тут стояла, я і ще дві жіночки такі в руках моїх. Де чим вибух такий? Але зараз за цим вибухом ішла машина, якась така здорова. То ми щось звернули увагу, що то може яке чи колесо вистрілило, чи що. Пішов саме з роботи і чув, що десь біля двох годин був вибух. Але ніхто не міг поняти, звідки воно. Думали, що там біля вишки щось може, електричество яке, бо казали, там електричество. Потім такі версії були, що сварочний апарат. А другий день вже розказали сусіди, що таке сталося. Ну, ніхто не може поняти, звідки та граната взялася. Я плакав так, як за своїми. Ми, місні, не знаємо, чого воно так случилося і взагалі. То такі хороші люди, що вони такою, пробачте за враження, не займаються. Що не знаю, що це. Ну, я кажу, що це... Взагалі, такого случаю не було тут. Поліція, яка попередньо отримала виклик про отруєння чадним газом, у ході слідчого розслідування встановила – смерть наступила через вибух гранати. До поліції звернувся очільник Степанської селищної ради, що у гаражі господарства виявлені тіла його власників – 60-річного батька та 30-річного сина, які, ймовірно, могли загинути від отруєння чадним газом. Однак слідча оперативна група Сарненського районного відділу поліції попередньо встановила, що у приміщенні здетонувала граната F1. Вибухотехніки вилучили її уламки. Наразі за фактом гибелі двох чоловіків слідчі відкрили кримінальне провадження, а також з'ясовується, звідки у господарстві взявся боєприпас. Як стверджують у поліції, висновки експертизи надійдуть в кращому випадку через місяць. За фактом загибелі двох осіб, а також незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами, слідчі розпочали досудові розслідування. У рамках кримінального провадження слідчі встановлять обставини вибуху та походження боєприпасу. Сергій Мініч, Вікторія Петренко, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.